У Дніпрі пройде свято Радхаятра. У суботу о 17:00 від цирку по набережній проїде величезна колісниця, прикрашена квітами. Супроводжувати її будуть танцюристи і співаки. Пройдуть вони до фестивального причалу, де розгорнеться індійське містечко. У ньому можна буде спробувати вегетаріанські страви, поспілкуватися з ведичним астрологом, зробити незвичайний макіяж, подивитися на виступ йогів. Це свято відзначають в Дніпрі вже більше 20 років. Представники ведичної спільноти називають цей захід подарунком для городян. Это не праздник, посвященный индийскому богу. Это праздник, в конечном итоге, в духовном плане, посвященный богу вообще. Об этом говорят те же веды, что нет христианского бога отдельно, мусульманского бога отдельно. Есть один бог. Для днепропетровцев это отличная возможность просто взять своих детей, мужей, жен и провести отличное время в восторге, созерцании этих индийских танцев, йоги. Будет небольшая лекция. Вот. И это то, что объединяет семью.